Лобіювання в Україні стане прозорим та доброчесним. Закон, який це регулюватиме, президент підписав 12 березня. У цьому відео ми розберемося, що таке лобіювання, навіщо його регулювати і як це виглядатиме на практиці. Але спершу запрошую вас поставити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал та написати коментар. Так YouTube зрозуміє, що ми робимо важливий контент і буде показувати наші відео більшій кількості людей. Лобізм для українців – явище не зовсім зрозуміле. У 2021 році в Україні проводили опитування, під час якого у людей спитали, чи знають вони, що це таке та як до нього ставляться. Тоді лише 14% опитаних могли впевнено відповісти, що знають, що таке лобізм. Приблизно 5 частина респондентів вважали, що лобізм – це щось негативне. Насправді лобізм – це лише інструмент, і в західних країнах існують цілі ринки лобістських компаній. Лобісти звітують про свою роботу, не приховують клієнтів та платять податки. І Україна теж стає на цей шлях. Для чого потрібні лобісти? Уявімо, що великий підприємець чи бізнес-асоціація хоче, аби нардепи внесли певні правки до законопроєкту, бо це має полегшити умови для ведення бізнесу. Підприємець звертається до професійного лобіста, аби той поспілкувався з народними депутатами та переконав їх, що правки потрібні. Без ухвалення закону про лобізм це відбувалося би неофіційно. Натомість тепер ми зможемо прослідковувати, хто що лобіює і який за цим стоїть інтерес. Лобіювати, звісно, можна не все. Під забороною опинилися судові рішення, укази про мобілізацію чи воєнний стан або акти про нагородження. Протягом 3 місяців Кабмін має ухвалити обов'язкові правила етики для лобістів. Протягом 4 – створити і запустити реєстр прозорості. В цій базі даних буде інформація про те, хто і що лобіює. І вона буде оновлюватися щопівроку. Лобісти мають вчасно подавати туди достовірну інформацію. Лобістами можуть бути не всі. Це заборонено працівникам органів влади і людям, які завершили роботу там менш ніж 2 роки тому, а також всім, хто під санкціями та громадянам держави-агресорки. Не можуть бути лобістами також люди, які мають непогашену чи не зняту судимість, або ж ті, кого притягали до відповідальності за корупційні правопорушення. Під час лобіювання не можна допускати конфлікту інтересів та отримувати гроші з державного чи місцевого бюджетів. Послуги лобіста мають оплачуватися виключно у безготівковій формі, а ще не можна встановлювати їхню вартість залежно від результатів. Мовляв, закон не ухвалили, а отже, заплатимо ми вам менше. Ви можете сказати, але ж Центр спільних дій теж лобіює рішення, які вважає важливими. Насправді ні, ми займаємося адвокацією, а не лобіюванням. Закон розділяє ці поняття. Різниця в тому, що при адвокації організації відстоюють суспільні, а не приватні інтереси і не мають мети отримати прибуток. Наприклад, у далекому 2010-му ми з колегами адвокатували закон про доступ до публічної інформації. Уявіть собі, ще якісь 15 років тому не можна було просто подати запит в держструктуру та отримати інформацію, яка вас цікавить. Якби не адвокаційна кампанія, не байдуже громадських організацій, то, можливо, такої опції досі не було б. Або адвокація виборчої реформи у 2017-му, коли ми просували пропорційну систему з відкритими регіональними списками. Завдяки цьому на крайніх виборах ми могли проголосувати не лише за партії, але й за людей, які від них висуваються. У першій версії законопроєкту лобізм та адвокацію не розділяли, що викликало критику від громадських організацій. На щастя, влада до нас прислухалася та виправила цю ваду. Тому тепер ми говоримо про якісний закон, який може зробити лобізм справді доброчесним і не нашкодить при цьому громадським організаціям. Насамкінець я дякую всім, завдяки кому ми можемо робити такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube.